Козачка, жив у нас на селі козак, Хмара, Багатир був, що було в його поля, худоби, що всякого добра не дав йому Господь діточок купочки. Уродилася дівчинка, одна одним, як сонечко в небі. Випестили її, викохали хорошу й чепурну і на розум добрий навчили. Уже шістнадцятий годок минає Олесі, вже й свати почали в хату навертатись. Старі дякують за ласку, частують, а дочки не змовляють. Ще нехай погуляє то буде чим. Дівування згадати. Ще не час голівку молоденьку на господарстві клопотати, нехай погуляє дівчиною. А що вже женихів було, Боже мій милий? Де вона пройде, то рій гуде. Та й дівчина ж була велична, хороша, до всякого привітна й ласкава і заговорить, і засміється, і пожартує. А де вже помітле, що незвичайне, то так погляне, наче холодною водою зілля, і одійде собі геть. Жила у батька матері, не знаючи горя ані лиха. Сказано як молоде, то й гадок немає, тільки й думки, як би погулять весело. Да вже як там хороше й розкішно не жилося. Треба було їй свого лиха отбути. Занедужала перше мати. Так і вже старенька була, Похиріла неділь-зодві та й переставилась. За ненькою й батько помер з нудьги та з жалю за вірним подружжям. З нею молодий вік і звікував. Осталась Олеся сиротою. Плакала, плакала, та треба було привикати. Добрі люди її не забували то стара тітка прийде розважить, то дівчата прибіжать, нащебечуть, а коли, то й за собою витягнуть. Дождали осені. Свати не переводяться в олесеній хаті, одні за двері, другі на поріг. А вона все дякує та одмовляється то тим. Тосим? Чому не йдеш заміж, Олесю? питає стара тітка. Женихів у тебе хвалити Бога, як цвіту в городі, хоч греблю гати. Чого б то тобі гордувати? Парубки ж у нас, як орлята, жваві, молоді, і старече серце радується, поглядаючи на їх, а щоб то молоде дівочині міло... І до жодного не хибнуло? Я вже й не знаю, який се теперечки світ настав. Тітко, сердечко, нехай я ще погуляю. Пора, пора, моя дитино. Послухай, старечої сувори. Самій тобі веселенько, а вдвох із любим чоловіком. І ще веселіше буде, а що хазяйствичком будеш клопотатись, того не бійся! Робитимеш не для кого, а для себе. Любо буде й поклопотатись, ти дякувати Господові, не кріпачка. Твоя праця не загине дурно. Не кріпачка, ніби вже як кріпачка, то й світ зав'язаний. Живуть же люди. Живуть Олесю, та таке їх і життя. Як пани добрі, то й людям добре. Та що з того, що пани добрі, які ще паненята будуть, та й добрим треба годити, і в добрих загорюєш. Для себе хіба три ступні землі на домовину, а в лихих, то нехай Господь. Не доводить і чути. Годі і згадувати таке. Послухайся, Олесю, ти на весіллі погуляємо. А що вже мені втішно та мило буде, як пощастить тебе господь сім'єю, що коло тебе діточки, як бджілочки, коло повного квіту загодуть. Я ще погуляю, дівчиною, тіточко, та й годі. Аж ось, шле сватий Іван Золотаренко. Олеся пошанувала любих гостей і рушники подавала. А сей Іван Золотаренко та був кріпак. Такий то виходився хороший, моторний, і не пізнати його, що в юркому кріпацтві зріс. Догадались тоді вже всі, кого Олеся дожидала, та так і забурчала по селу, мов у джерелі, як то можна, та де се видано, та хто таке чув, щоб вільна козачка за кріпака віддавалась? Почула стара тітка, та й вдарилась об поле руками. Бодай же, я не дождала таке чути. Дитино моя, Олесю, схаменись. Та якби жив був твій батько або мати, краще б вони тебе в глибокій кридиці затопили та їх і кісточки струснуться в землі з великого жаху та жалю. Що се ти задумала? Та се тобі якісь чари давано. Так то вже вмовляє, стара Олесю, і просить, і плаче. Ні, вже, тіточко моя люба, говорить Олеся. Нічого не поможеться. Буду за Іваном. Стара до Петра Шостозуба. Нема, поїхав у ярмарок. Лихо, а той Петро Шостозуб та був перший чоловік у громаді. Вже старезний такий, боже, як молоко білий. До Андрія Гонти? Нема. До Михайла дідича нема? Усі в ярмарку. Ой, лиха моя година та нещаслива. Кинусь хоч до Панаса Бобрика. Сей дома був, лежить у садку під грушею, люльку пихкає. Побачивши Олесину тітку, здорові, каже, були й Богу милі. Чи не на пожарину біжите? Нехай вам Бог помагає, пане Опанасе, прийшла до вас за радою. Порадьте мені, несподіване лихо спостигло. Зберіть раду. Оце, щоб то для жінок раду скликати, вже б то й громада була, як синиця без глузду. Зберіться самі, та яка всіх перекричить, то і правда буде. Ой! Пане Опанасе, се не жіночі примхи, велике нещастя нам сталось. Та й оповістила йому все чисто, на що вже веселий, нежурбливий, та й він заклопотався з цим випадком. Еге, каже, що то дурне дівча сказано вже, коли вимагає кого лиха. То не другому кому, тільки собі власне. Ходіть, пане Опанасе, може, вона вас послухає, а не послухає. То звелимо послухати, ось і шапка, рушаймо. Ідуть, а на всіх улицях люди так існують. Аж не потовпляться і все до Олесиної хати, і старі, і молоді, і малі навіть собі біжать малі. Всі вмовляють та просять Не йди за кріпака, не йди, як такого ходу, то лучше з мосту та в воду. А парубки оступили хату, не дамо, дівчини, гукають, не дамо. Нехай вільна козачка не закріпощається людям на сміх. А своєму селу на сором. Та що не вмовляли Олесі, нічого не помоглось. Тільки гірш дівчину засмутили, слухаючи їх щирої, розсудливої ради, хоч і одмовляли їм, що не вповає ані на худобу, бо має й сама ані на вільність. Що каже по тому, що буде вільний, коли не буде любий? А проте сльози так з очей і ринуть. Тебе, дівчино, як я бачу, і за рік не переговориш, а за два не переслухаєш, каже опанас бобрик. Сказано жіноцький розум на що добре здатний. От любий, любий, та й годі. А любого того, які обсіли. На це не вважаєш, та що я маю слово дурно тратить. Вона й не слухає. Бувайте ж здорові, та не питаючи броду, не суньтесь у воду, бо втопитись. Все зговоривши, потяг старий до своєї господи під грушу. Далі й люди почали розходитись. Осталась в Олесеній хаті. Тільки стара тітка плачуча. Вже й ніч землю обіймає, зійшов місяць і вдарив ясним промінням по білих хатах. Олеся смутна й неспокійна, очиняє віконце, дивиться. Парубки обсіли кружалом її хату. Інші гомонять, а декотрі понурі сидять і голів не зводять. Подивилась Олеся, подумала, зачинила віконце і вийшла, а тітка за нею. Стала Олеся на високому порозі та словами промовляє до козаків. Панове молодці, каже. Змалечку, зазнаю, що ви були у всякому ділі звичайні обачні. Не сподівалась я од вас, козаків, таку собі наругу мати, що ви мене, як вороги, стережете, в неславу сироту водите, коли би з рівним змагалась, а то з безпомощним дівчам. Не заживете собі на сьому слави, панове. Не сподівались і ми, Олександро, озвався виступаючи огрядний високий парубок. Не сподівались, щоб старого хмари дочка та скріпаком пойнялася. Коли наші порубки тобі не до любові було сказати, почав другий, козак гарний, як іскра, ми б тобі знайшли самі. Усю Україну виїздили б, та знайшли. Шкода шукати, коли мені Бог уже послав такого, що й до любові і до пари. Яка мені доля судилась, така й буде. Не жалкуватиму ні на кого. Хочей рік стерегтимете мене, я на друге віддамся, такі не за кого іншого, як за Івана Золотаренка. Розходьтеся, панове козаченькі. Прошу я вас просьбою, не засмутіть гірше мене, молодої, послухайте моєї тітки, її старечої та розсудливої мови. Розходьтесь, соколи мої ясні, промовляє стара плачучи, вже нашому лиху нічого, мабуть, не вдієш. Попуст Божий, діти. Парубки. Погомоніли, погомоніли, та й розійшлись. А золотаренкові старости собі розгнівались. Сього нечутної зроду в добрих людей кажуть. Подавали рушники, змовились. Чи годиться ж розраджувати? Козаки, а звичаю не знаєте. Ми, хоч і кріпаки, та за себе вступимось. Хто ж і порадить сироту, Отказують старі козачки, як не ми, Все б нам от Бога гріх був великий, коли б її не одговоряли от цього лиха, не послухала, Господі з нею. Буде гірко каятись нерозумна дівчина, от тоді згадає нас. Уранці. Йде Олеся дружок збирати. Куди не вступить, усюди одмовляють, інші аж плачуть, котрих дівчат то матері не пустили в дружки, котрі й самі не пішли, а які йдуть, то все зітхаючи та жалуючи Олесі, Невеселий дівич вечір у нашої молодої. От і повінчались. Ходять по селу та на весілля запрошують. А тут проти їх саме їдуть люди, з ярмарку вертаються і Петро Шостозуб, і Андрій Гонтей, і Михайло дідич, і ще скільки людей. Петро з сивою паровицею рушає попереду. Все був дід дуже старий білий, а проте чуйний, високий і прямий, як явор. Очі йому блискучі, як зорі, іде собі по кволам та й питає стрічного чоловіка А що це за весілля в нас скоїлось? А се, каже той, покійно охмари дочка погінчалась з Іваном Золотаренком. І з Золотаренком? Та який же то Золотаренко? Кріпак, пане Петре, от сухомлинського пана підданий. Засмутився старий шостозуб. Дуже засмутився і не сказав нічого, а другі так і покрикнули з жалю та з досади. Тут молоді порівнялись. Треба було вже перше всього привітати їх, як бог вилів, вони поклонились, на весілля просять. Петро підняв високу шапку. Боже вам помагай, рече, нехай господь щастить долею щастям і здоров'ям. Молоді дякують. Просимо ж добродію, шановний, на весілля. Ні, молода княгине. Не піду до тебе на весілля. Неподобна річ мені старому по весілля гуляти. Дякую за ласку. А Гонта та Андрій, чоловік добрячий, тихий був і каже молодому: Ой Іване, Іване Золотаренко, що ти зробив, мій друже? Хіба в тебе розум дівочий, що вповав на теперішні часи. А що буде послі? Не подумав єси, та й запропастив і дівчину, і все її плем'я. Тим то, кажуть, сирота вільно й втопитись. Та й похитав сивою головою. А чому ж на весіллі не погуляти? озвався Опанас бобрик, узявшись у боки. Жаль, та не вернеться. Хоч погуляймо. Стара та необачна голова, каже Петро, схаменись. Ти б приступив гуляти й там, де добрі люди сумують і плачуть вельми. А що ж, пане брате, плачеш, плачеш, та й чхнеш. Незвичайно жартувати, пане Опанасе, гукнули всі разом, коли таке діється. Ти свою сиву голову пошануй, коли не шануєш козацтва. Ану, ти лише годі вам. От справді розгримались, як на дурного. Не йти, то не йти, не піду. А дочка козача, треба би танців козачих. Та з вами не зговориш, шкода. Молоді стоять. І очей не зведуть. Нехай же Господь дає долю добру і талан, щоб були здорові, як вода, а багаті, як земля, і вік вам довгий, і розум добрий красні молодята. Поклонились старі та й рушили собі до домівок. А молоді своєю дорогою пішли. Засмутились голуб'ята, і зглянулись між собою. Він поблід на лиці, в неї очиці отяжились слізьми і пригорнулись одно до одного. Кохання моє, озвався він стиха. Така в мене думка, що я тобі світ зав'язав. Милий мій. Моє подружжя дороге, відповідає Олеся, що нам Бог дасть, те й буде, аби в парі ми з тобою вік звікували. Другого дня пішли панам вклонитись. Не почула Олеся ні привіту, ні совіту, ані любого та веселого погляду. Не побачила. Пани такі якісь сердиті, а горді, аж надимаються, будь покірно наказують, та до роботи панської щира. І чудно, і сумно було Олесі таке слухати, а далі страшно стало. Се справдішня невольниця вона буде. І марно її літа молодії перейдуть. Марно, пишна краса зов'яне в щоденній тяжкій роботі, у неволі Ідуть до господи улицею, як же глухо та сумно по селу. Боже милий. Спом'янула Олеся. Було, вона в своєму селі йде, той привітає, другий на здоров'я спитає, Декотрий пожартує, інший стане та свій смуток жаль повістить. І старі гомонять, і молоді, й дітвора бубонить. Було тільки сонця краєчок засвітить, уже й бряк. І дзвят по селу рух, стук, живий люд. А тут хто й стрінеться понурий, неговіркий, печаловитий. Свекруха рада Олесі, як рідній дитині, не знає, де її посадити, як пожалувати. Та все не розвеселить вона Олесеного серденька. Була стара вже, до того ж змучена тяжкою працею та недостатками, то й веселої мови однеї не почула молода невістка. То розкаже яку пригоду людську, то на своє безщастя плачеться, тільки й добрить, що той світ, ніби же всьому пишному, красному світові, нема ні добра. Ні краси, ані правди. Коли б хоч з чоловіком словечко перемовити, так не вирвай й годинки вільної, то те він робить, то те, то йде, то їде, як гість додому навертає. Та що далі, то все гірше почав пан хату одмагати. Десь прикупив сім'ю людей, то треба було хати. Ти, каже Золотаренкові, йди у двір у тебе невелика сім'я, а схочеш, то й сам собі збудуєш, ти багато взяв. Перетягли їх у двір. А тут Бог дав дитинку, хлопчик народився. Пригорнула Олеся синятко до серця. Облили її її сльози, Сину мій, дитя моє кохане, погуляв би ти в світі, полюбував красу і пишність світову, дознав би в тихі й розкоші світньої, Та гірка я твоя неволя буде. Ще в сповиточку загримують тебе, змалечу застукають, не розів'єсся, дорогий мій квіти, і зв'янеш у зеленочку. Живе Олеся рік, і другий, і третій і четвертий. Благословив Господь діточками три сини, як три соколи, а що попомучилась вона, що сліз повипивала над ними мати Божа. Сказано, у дитини заболить пучка, а в матері серце. Іде на панщину, мусить їх кидать. А дітки одно не говорить, друге не ходить, а третє не вміє сидіти дрібненькі, то гледіти нікому, бо стару свекруху того ж таки року, як Олеся отдалась, поховали. Пересумує день у роботі, увечері біжить. Що там мої діточки, як? А серце мре. Непевна вона чи діток застане живих і здорових. Хіба таке не бувало, що в одної жінки разом два сини втопились, граючи коло ставу на березі. Підросли діти, збулась цього клопоту, так друге лихо приспіло. То пан Семенка, то паничі Вася шпирують. Не догодив, то пані грима й не тишка, біг коло неї, не вклонився. Щодня Божого діточки її як бубон збиті. А хоч коли й мине день безкарності, все неспокійно, все серце смутиться, все горя та лиха сподівається. Тільки що діти літ стали доходити, що вже матері і втіха, і поміч, позабирали їх до покою. З того часу не було веселої минути ані спокійного спання у Лесі, і вдень, і вночі перед очима чорняві хлопченята потомлені, поблідлі. Привиджується. Самі в покої сидять мовчки, без гуку, без гомону, без забавок тихенько. Аби поворушились, аби словечко між собою заговорили, зараз пани й гримнуть, що там за гомін, ось я навчу вас тихо сидіти. Сполохнуться голуб'яточка. Та й стихнуть. Щодня Божого умивається Олеся дрібними сльозами діточки мої, квіти мої, пов'яли зеленочку. Яке було добро, продали, а гроші розкотились. мало ж на таку сім'ю треба. А пані не дає нічого, та ще й гнівається. Ти, каже, повинна своє мати, ти багатого батька, є всього доволі. Коли тобі жалко дітей, то задягай сама, а в мене й без вас багато розходу. Чоловік з нудьги зовсім занепав здоров'ям, отупів якось. Нічого йому не страшно, не боязко, не болізно стало. А перво з великого жалю так було й обмирає. Не один раз Олеся благає його, було слізьми пожалувати діток, не губити їх, як він у Великому горі, не пам'ятаючи себе, стрімголов було, кидається з хати, блідий, очі блищать. Такий, що й подивитись на його страшно. Та любими словами. Ласкою і вгамує його, що було обійме її діток, до себе пригорне та й розілється слізьми. Якось горювали вкупі, коли з необачка бачка лихо наринулось. Та що найтяжче? Став пан у дорогу ладитись, Аж у Москву Івана Золотаренка за собою брав. І не просилась, бо такий жорстокий був, немилосердний, що дурно й голову було клонити. Діти мої, прощається Іван, прощайте, соколи мої ясні. Шануйте, матір, любітися із собою, нікого не кривдіть. Прощайте, діточки мої любі. Жінко моя кохана, не поминай лихом мене безщасного, що втопив тебе в безодню, та й покидаю. Оділються мені. Твої сльози. Олеся і не плаче. Стоїть біла, як хустка, не зведе очей з Івана, не випускає його із своїх рук. А тут пан кричить хутко, хутко. Пригорнув Іван до серця Олесю востаннє та й побіг. Тоді Олеся, як до пам'яті прийшла, схопилась уже нема далеко, тільки пил слідом клубочиться, а коло неї діти плачуть. Діти мої, скрикнула. Діти мої. Тепер нема у вас жодного оборонця, нема помагача. Самі самісінькі зостались у світі. І справді було хоч гляне в любії очі, щире слово почує. Пригорнеться до його, посумують у купі. все було легше, як мало коло себе прихильну душу, вірне серце. А то зосталась, як та билина в полі. В селі хоч і не без добрих людей, та кожний із своєю напастю змагається, свою біду оплакує. Звісно, вже панському не те то друге, а допече, то ніколи чужим лихом бідкатись. Хіба стара тітка прибіжить? Вже стара така, зморщена, як сухе яблучко, а все тупає та гомонить. То хіба вона приплететься та поплаче з Олесею, поблагословить її і діточок? Так то проживаю Олеся, працюючи без спочинку, без утоми. Так і рік цілий минув, як одна година. Все на панщині, в роботі. Пані така, що відпочити не дасть, роби та й роби, де вони на роботі, і вона туди вийде, і столичик за нею винесуть, сяде та все картами розкидає. Все вже у неї перва була забавка сидить тільки очима, поводить та вигукує. Робіть діло, робіть не лінуйтеся. Якось то вирвалась Олеся, пішла до тітки одвідати стару в недузі, а того дня був у селі ярмарок. Бачила Олеся своїх подружок, які ж то молодиці стали, так то убрані гарно, а пишняться, як повні рожі, і чоловіки коло їх, і діточки, котре коником грається, котре орішками пересипає, а більшенькі новими чобітьми рипають і весело кожному в вічі поглядають. Олеся стоїть. У старій святині стоїть сама одна, розлучено її з чоловіком, діточки її стомили ніженьки, заклопотали головочку, годячи панському плем'ю, як лихій болячці. Немає в їх ні забавок, ні іграшок дитячих, немає одежинки про святий празник, і мати вернеться. Нічого не принесе, щоб їх звеселити, щоб утішити своїх діток. Такі то думки взяли Олесю, а до неї підійде то Ганна, то Мотря, то Явдоха, все знайомі, ще дівчатами гуляли і говорять до неї привітно, і про діток розпитують, та бубличка їм дає друга маківничка. Спасибі, спасибі, вимовляє Олеся, обливаючись сльозами. Як ви мене не забули, то нехай вас Бог не забуде. Минув і другий рік. От чоловіка немає вісток. Як у воду впав? Сумувала Олеся. Сумувала та надумала до панії йти, бо їй частенько листи шлють. Війшла до покою. Пані сидить і гадає на картах, не помітила її приходу. Глянула Олеся коло себе, все той самий покой з ігарями, де вона була молодою, убрана, уквічена. Сама, як квіточка свіжа, а теперечки, Боже мій милий, чи все ж вона стоїть? Стоїть якась постара, замучена молодиця, печаловита, боязлива? Усе згадалося Олесі. Пропав мій вік молоденький, кланяється. Пані милостива, будьте ласкаві. Скажіть мені, що мій чоловік на чужині, як проживає? Боже мій, скрикнула пані, збавила мені усе гадання, бодай ти добра не діждала, чого в вічі лізеш, чого тобі треба? Маєте. От пана Листи, що там мій чоловік? Іван. Яка розумна! Хіба це панові нічого більше писати, як про твого чоловіка, а? Що він, та як він? Служить. Та й годі. Чи привик пані милостива? Чи здоровий? Війшли паничі, слухають та й оскіряються, а пані аж зареготала. Та що ти собі думаєш? покрикнула на Олесю. Пан буде мені писати, чи здоровий твій чоловік. Мабуть, ти п'яна або зроду така навіжена. Іди собі геть. Іди, виженіть її. Паничі кинулись обоє, та й випхнули її за двері. Вже не побачу Івана, не почую про його, думає Олеся. У нещасливу годину позналися і покохалися. Коли так неділь у дві або в три. Прийшов лист от Івана, чи живі, чи здорові пише, діти мої любі, і ти, жінко кохана. А я то все хворію, вже би помер, та зміцняє мене надія вас побачити і свою рідну Україну. Як то ви живете, проживаєте. Шануйте, матір, кохані сини мої, любітеся щиро, нехай Господь вас усіх благословить. Нічого мені вам гостинця послати, хоч я й ходжу у срібних гудзиках, а проте нічого не маю. Часом пан у гостині сидить, то я й голодати мушу. Як не нагодують добрі люди, що й казати, кому не було добра з малку, не буде й до останку. Таке тобі щастя, як мені, Іване, мій, каже Олеся, плачучи. Коли б же я була письменна. Я б до тебе безконечником листи писала, щодня посилала, а теперечки комусь треба поклонитись та попросити. Чи напишеш так сумно й щиро, як моє серденько чує? Пішла до дяка просити. Добре, каже дяк, я напишу, а що мені за те буде? Глянула вона на його, червоний такий, пикатий, веселий, мабуть, гуляти любить і горілку вживає. Нема надії, щоб поцінно взяв. А що ви, добродію, схочете? питає. А що я хочу? Даси два злотих і кварту горілки. Добродію. Будьте ж ласкаві, то йди до інших, а нас не руш. Пишіть, пишіть уже, Господь із вами, він нашого листа дожидає. Почала казати, а дяк пише. Більше вона сліз вилила, як словами промовила. Та так то вже сумує, бідна, що дяк тільки головою трясе, а далі й каже чуєте, молодеце, Та сте мені дві двадцятки і кварту горілки. Ой добродію, та будьте ж милостиві, треба ще писати. і ще не все я проказала. Я напишу, напишу, годі, а ти не принось двох двадцяток, не треба. Як же, добродію? Що ж ви візьмете? Нічого крикнув дяк ніби з досади, та зараз стих і каже, скінчу. Та ходім, вип'ємо по чарці з горя та з лиха. Дякую. Дякую за вашу ласку добродію, а пити я не хочу. Нехай мати Божа дає вам і долю добру, і здоров'я. Спасибі вам. Та давай уже, молодець, я твій лист по почті пущу. Де тобі справлятись? А що треба за все дати? Нічого. Люди знакомі, то й так візьмуть. Послав дяк до Івана Лист, та невідомо, чи бідолаха його бачив, бо хутко прийшла звістка від пана, що Іван. Помер. Та ще писав, щоб слали до його старшого панича І якого там хлопця услугувати, А меншого панича звелів на столицю виправляти. Почався клопіт у дворі. Збирають паничів у дорогу. Стали слух їм вибирати, якраз напали на Золотаренченків, казали Олександру покликати. Тільки тоді й згадали про неї, а то ніхто й не спом'янув, яку їй Господь велику тугу послав. Прийшла вона, пані каже. Збирай синів у дорогу, з паничами поїдуть. А вона стоїть, дивиться панії в вічі, наче не розуміє, тільки зблідла, як крейда. Пані розсердилась, що ти глуха кричить. Чи німа? Упала нещаслива, не зможе й словечка вимовити, тільки руки здіймає, ридаючи, як розлютується пані, як накинеться на неї, та я тобі й те, і те зроблю. Так то вже напустилась, неначе вона яку велику шкоду вчинила. Свою рідну дитину пожалувала, що вже сам Господь звелів своїх діток жалувати, а її зганили, обідали і спокоїв вигнали. Що чула її серце змучене? Ніхто того не знав, ніхто й не спитав. Треба синів на чужину зряжати. Чи вернуться вони стару неньку поховати? Чи може, як їх батенько, самі там поляжуть, що й голівки ніхто не оплаче, А може, зледащіють її діточки, її соколи ясні? Що тепер виряджає хороших, добрих, щирих, а доведеться може таких побачити, що бодай не діждати нікому? Хто їх порадить? Хто на розум добрий навчить? А тут ще недостатки, та нужда гіркая, що ні з чим і вирядити ні сорочечки, ні одежинки годящої, що було останнє яке добро продала, діток наділила і на смерть собі нічого не оставила. Востаннє спочили сини, а вона пильнує. А вона пильнує цілу ніч над ними, тихо-тихо, гірко плачучи. Останню нічку ночують. Скільки то часу мене, поки вона знов побачить любих хлоп'ят, та чи ще коли побачить? От уже й сонечко сходить. Дзвякнув дзвінок, Веде Олександра діток, обливаючись сльозами, та все тільки благословляє їх та хрестить. Паничики, промовила до паничів, кланяючись у землю. Будьте милостиві до моїх хлопців. А паничі і одвернулись. Мати Божа. крикнула Олександра, ридаючи, я тобі своїх діток уручаю. Сини мої, сини мої. Та й валилась, як трава, на гостру косу. Коли кому вік нещасливий, той довгий, кажуть. Так і в Олександрі прогорювала ще скільки літ сама з малим тишком. Про старших синів і чутки нема. Може, що й пишуть по ничі, так пані не каже. Пані тим часом село продала та переїхала у місто жити. За нею Олександра мусила їхати, і там ще скільки людей. Якби хто знав, або схотів її наставить, то вона вдовою була б і знов на волі, не кріпачка. Та що вже тепер по тій волі? Олександра так занепала здоров'ям, що й робити не здужує, а пані гнівається, дурно каже хліб мій єси, а далі так уже розлютувалась. Іди собі, каже, куди хочеш. Коли ти робити не здужуєш, то й їсти не проси. Іди собі з двора й хлопця бери. Вийшла Олександра з панського подвір'я, і тишка за собою вивела О, каже, панське дворище. Бодай нічого доброго з роду віку в тебе не вступило. Пішла найматься. Та щось із тиждень попід тином ночувала, поки собі місто знайшла в якогось коваля. А сей коваль такий, що, хоч би й паном йому бути лихий та сварливий, господи милосердний, і жінку лає, і дочку, а як сп'янчеться. То всі вікном утікають зараз битись, та ще й кричить А чому мені жінку не бити або кого іншого? Треба всіх бити, бо й мене бито. Хіба я тому винна, плаче жінка? А як же не винна? Одно за одного мусить одвічати. От такого коваля викували. Коли б хто побачив, несе було нагору відра з водою стара убога жінка, а за нею чорнявий обшарпаний хлопчик скаче. Чи пізнав би хто Олександру, багату козачку, пишну дівчину? Не послужила й місяця занедужила жене коваль з хати. Куди ти поплелась у панський двір, тільки що в браму вступає, а паній стрічає її лихими словами, що каже, згодувала собі синка злодія. Обкрав твій Семенко панича. Та підожди лишень, підожди, а ти чого прийшла? Не здужаєш? Женіть її з двора. Женіть. Вивели Олександру з подвір'я та й кинули під тином без помочі саму із малим тишком. Плаче, біднесенький хлопчик, плаче. Боже ж мій милий. Мій Семенко злодій! Ой Семеночку, Семеночку, дитино моя добра і щира, якого то мені чути таке про тебе? Батько ж тобі наказував, синку ж мій нещасливий, спом'яни свою неньку стару. А ти Ко, не розуміє, обіймай її. Та все вмовляє, журіться, мамо, не плачте. Семенко вернеться, і Семенко, і Вась, обоє приїдуть. Та вмовляючи неньку і заснув коло неї. Благословилося на світ. Прокинувся тишко та й пішов. Просити. Дивиться Олександра, як її дитина рученята простягає до людей, Як хто копієчку дасть, хто бублика, інший чорняву головку погладить, а інший одіпхне, все бачить Олександра. Коли ось підійшов якийсь муж до неї та й питає, чого тут лежить, чия вона? Розпитався про все. Ходім, каже, до мене, поки одужаєш. І провів її до своєї господи стежком. Він жив собі з ненькою вкупі, удовець був. І дитиночку мав маленьку, дочку. Вони міські були, міщани, і заможні сього було до схочу. А що вже добрячі? Нічого й казати. За тиждень тишко налився, як червоне яблучко, так і качається по дворі. Олександра то не натішиться. Одужала, помолодшала. Наймись у нас дитини доглядати, кажуть їй, а вона й душею радіє, найнялась. Живе в їх тихо й спокійно, усе б добре. Та думки про Семенка її сушать. Е, каже хазяїн, чого журитись? Може, ще не така біда, як ти думаєш. Розпитайся, де він служить. Як у панича, то має бути панич простив? Увечері. Нишком, щоб пані не побачила, пішла Олександра і розпитала двірських людей. Тільки чули, кажуть, що дуже твого Семенка катували. А такі зостави панич при собі його. А що, питає хазяїн? Та добрі вісті, паночку, Каже Олександра, плачучи, кращих не почує. Годі плакати небого, Паничі не вікуватимуть. Не вікуватимуть на чужині, приїдуть і синів побачиш. Та придбай їм щонебудь, щоб подякували матері. А вона вже й скриньку купила, пошила калиточку та все складає туди гроші. Все моїм діточкам буде, думає. Прийде хазяїн з торгу, то було й кличе, а йди, лишень небого, ось тобі новенький карбованець. Поміняймось на старого. Біжить Олександре, міняється, дякує йому Боже як, та радіє, як мала дитина, полюбує новенькими грошима, що так аж сяють, і сховає знов діточкам. Треба хазяїну кудись далеко на хутір виїздити, кличе Олександру з собою. Та якби то пані пустила, іде до панії, щоб бумагу їй дала. А пані не хочу я. Не дам тобі бумаги і їхати не пущу. Ти повинна мені платити. Скільки береш? Два рублі в місяць, пані. То й плати мені два рублі в місяць, так пущу. Ну, треба ж мені зодягнутись самії, хлопця зодягнути. А мені треба ще й більш от тебе. Ти яку небудь свитину накинеш, та й байдуже, а нам треба жити по-людськи. Як не даси двох рублів, то й не пущу. І не пустила. Дай уже їй два рублі, каже хазяїн, а ми тебе не обідемо. Так пані вже каже, хочу три рублі, та, може, і за три ще не отпущу. Уже й сам хазяїн ходив, просив, не хочу, та й не хочу, сам і поїхав на хутір. Бодай, каже, таких і не знати, і не бачити, як твоя пані. Знов забрала в двір Олександру. Тишка взяла до покою, а до матері було і не пустить, хіба нишком прибіжить на годинку. Вже тяжко не здужила бідна, Олександра, лежала сама. І води нікому подать. Лежала і смерті дожидала. Не було нікого коло неї, тільки старий недужий ключар панський сидів у хаті. Братіку мій ласкавий, промовила Олеся. Покличте, тишка. Нехай я поблагословлю свою дитину. Уже мені господь смерть посилає. Нема вашого тишка, сестро. Я бачив, за панією поїхав. Нехай же його мати Божа. Поблагословить. зговорила Олександра плачучи. Дитя моє кохане, діти мої. Діти. Є вас як цвіту по всьому світу. Тільки вас коло матері. Нема. Потомлені віка звести. Викохала я вас лихим людям на поталу. Де ж ви? Мої голуб'ятка? Мої соколи ясні. І якось старий ключар змігся, та людей закликав. Увійшли люди в хату, вона глянула. Підведіть мене, добрі люди. Підвели її. Зняла вона з себе калиточку в шиї, та й дала їм. З моїм тіткам шість карбованців. Отдайте, хто має Божу душу, навчайте мого тишка на все добре. Не обіжайте, бідного сироту, а слізьми так і зрошається. Будь ти до його милостиві. Смерть мене постигає само, викохала собі трьох синів милих, як трьох голубів сивих, та нема і одного коло мене. Сини мої, діти мої та як жила плачучи, так і вмерла, плачучи, а пані така, що й поховати добре не хотіла. Це то пом'янути. Двірські люди самі поховали і пом'янули нещасливо.